Турецька поліція обшукала консульство Саудівської Аравії у Стамбулі. Саме там востаннє бачили зниклого опозиційного саудівського журналіста Джамаля Хашкаджі. Раніше видання «Вашингтон Пост» із власних джерел дізналось, у турецького уряду є аудіо та відеозаписи, які підтверджують, що саме у консульстві репортера закатували. Через цю ситуацію Туреччину та Саудівську Аравію відвідає держсекретар США Майк Помпео. А Велика Британія, Франція та Німеччина закликають Ер-Ріяд надати повну інформацію про зникнення журналіста. Джамаль Хашкаджі зник 2 жовтня після візиту до Саудівського посольства. Останній рік він жив у США та був відомий своєю критикою королівської родини Саудівської Аравії.